ранку п'ятниці прокидатися разом з подіями і новини Донбасу розповім вам я, Дар'я Расторгуєва-Куценко. Три населених пункти Донбасу офіційно підконтрольні Україні. Кабінет міністрів виключив з переліку окупованих селища Гладосове і Травневе на Донеччині та село Новоолександрівка в Луганській області. Цю інформацію телефоном підтвердив заступник голови Луганської облдержадміністрації Юрій Клименко. Можуть отримати соціальну підтримку, можуть отримати соціальні виплати і пенсію. Мобільний банкінг, тобто, який захищає населені пункти вдоль лінії розгранічення, може включити графік свою поїздку і на населенный пункт Новоолександровка. Раньше этого не было возможности. И мы можем осуществлять ряд работ, финансировать вопросы, связанные с восстановлением. Травневе та Гладосове Збройні сили України звільнили у листопаді 2017-го, Новоолександрівку цьогоріч у січні. Керівництво агрофірми «Харвест», що обробляє горохові поля у Волноваському районі, відповіло на запит наших кореспондентів щодо обробки полів отруту хімікатами. У відповіді зазначається, що препарати офіційно зареєстровані в Україні і дозволені для застосування, вони не могли спричинити загибель бджіл, бо ті не запилюють та не їдять горох. Нагадаю, у Волноваському районі на території 5 селищ продовжують гинути бджоли. Пасічники пов'язують це з обробкою полів отрутохімікатами. Чому бджоли гинуть, зараз з'ясовують у Держпродспоживслужбі. Відібрані аналізи відправили до Київської лабораторії. Результатів наразі нема. Учні з часів Яру, Сіверська та Званівки їздитимуть до шкіл новими автобусами. На них витратили 5 мільйонів 640 тисяч гривень з держбюджету. Журналістам показали один автобус, інші два знаходилися в гаражі. Этот автобус комфортабельный, так как удобно сиденье водительское, также удобно сиденье и пассажиров. Они с подлокотниками, высокие, мягкие, прочные. Автобус укомплектован как аптечками двумя, так и двумя огнетушителями. Для пуска в зимнее время автобус укомплектован печкой Вебаста, которая заводит автобус в любой мороз до 60 градусов. У нас тепер уже є одна опорна школа у Часів'ярі і сподіваємось, 1 вересня ми відчинимо двері у Сіверській, ЗОШ номер 2, то за програмою, за законодавством ми можемо придбати автобуси тільки для цих шкіль. Сіверська громада отримає автобус саме під школу опорну, в Часів'яр передамо і в Званівську громаду теж, бо я сподіваюся, що у подальшому у Званівці теж повинна бути сучасна українська школа. У Бахмутському районі працює 24 школи, дітей возять 14 автобусами, на рейсові машини вийдуть з 1 вересня. 14 червня у Всесвітній день донора у Краматорську грамотами та посвідченнями нагородили 7 почесних донорів. Вони здали понад 40 літрів крові. Місцеві колективи та співробітники станції влаштували для них концерт. Родители у меня сдавали, они тоже почетные доноры. Я тоже решил по их стопам пойти, сдавать кровь, помогать людям. С 2011 где-то 120 раз сдал. Плазма и кровь. Станом на ранок четверга кров здали близько 60 людей. Станція є обласною і забезпечує кров'ю інші міста та села Донеччини. Деякі групи крові тут в дефіциті. Сьогодні нам навіть виручають наші колеги з Слов'янська. От перша отрицательна, маловато. Вона є, але не в такому кількості, в якому би нам хотілося. І на цьому мить у мене все. Залишайтеся з нашим телеканалом. Ефір продовжать мої колеги з Донбас Лайт. А я повернуся до студії о 8:00. Гарного вам дня.